Вітаю глядачів живого телебачення. Мене звати Юрій Скіра, і це програма «Історії з історії Української греко-католицької церкви». Сьогодні будемо говорити про Почаївську лавру, а саме 18 століття, коли нею володів чин святого Василія Великого. Монаше життя тривало в Почаївському монастирі з середньовіччя. Весь цей час він був православним, а у 1712 році монастир прийняв унію і став Василянським. Варто зазначити, що 18 століття було золотою добою для унійної церкви в Речі Посполитій, так і для чину святого Василія Великого. В 1770 році в межах цієї держави діяло аж 150 Василянських монастирів, а Почаївський монастир мав статус архімандрії. В Почаєві Василяни здобули щедру підтримку канівського старости Миколая Потоцького. Він у 1773 році змінив обряд і став меценатом монастиря. Надав кошти на перебудову приміщень і церкв. Також він був ініціатором коронації образу чудотворної Почаївської Богородиці. У цей час Почаївський монастир особливо славився своєю друкарнею. З 1648 по 1800 роки Василянські друкарі видали 469 видань. З них 394 надрукували Почаївські друкарі. З цього можна зробити висновок, що це був головний осередок Василянського книгодрукування у 18 столітті. Ці видання були революційними для свого часу. Так, у 1722 році в Почаєві видали перший польсько-церковнослов'янський словник. У 1787 році праці отця Ігнатія Кульчицького «Взірець Руської церкви». Першу спробу викладу історії унійної церкви із залученням історичних джерел з римських архівів. І що найважливіше, наприкінці 18 століття друкарні видавалися книги мовою, наближеною до народної. Всі ці здобутки і перспективи стали жертвою російської політики, яка налаштовувалася на повну ліквідацію унійної церкви в межах імперії. Поступово почали закривати Василянські монастирі і проводити політику насильного переведення на православ'я. У 1831 році російська влада виселила Василян з Почаївського монастиря. На місце Василян було відразу поселено монахів-росіян. Почаївським Василянам вдалося тоді забрати з собою найцінніше – чудотворну ікону Богородиці. На її місце в церкві вони поставили копію. Та, на жаль, вивезений оригінал згодом загубився. Так завершилося блискуче Василянське століття Почаївського монастиря. На цьому у мене все. Підписуйтеся на наші соцмережі «Живого телебачення». До зустрічі в історіях з історії Української греко-католицької церкви.